Друзі, всім привіт з українського Харкова. Це Харків, березень 2022 року, і ми говоримо з Ольгою Іванною Різниченко. Ольга Іванівна – моя літературна мама, людина, яку я дуже люблю. Ольга Іванівна, дивіться, така річ, що, зрозуміло, не найкраще, звичайно, обставини для розмови, але тим не менше. Ви зараз займаєтеся волонтерством, власне, як і останні роки. Але зараз все це більш концентровано, ви зараз, можна сказати, очолюєте цілий волонтерський центр. Про що говорять люди, які до вас приходять? Зараз люди, які приходять, найбільше говорять, щоб не збожеволіти, дайте нам яку-небудь роботу. Ага. І, власне, отак ми зустрічалися з людьми, з якими зараз просто як рідні, а зустрілися там десь, розвантажували вагон, наприклад, і дівчата, які розвантажують, там підбігають і кажуть, там, що я шити вмію, я там можу готувати, дайте тільки, і дайте якусь роботу, щоб не збожеволіти. І після цього просто от люди почали приходити і каже, от кожен стоїть і починає чимось займатися. Хтось, якийсь водій, приходить і бере якийсь напрямок і все. Я знаю вже, що він там десь розводить один на Салтівку, один на нові будинки. Mm-hmm. І вже нікого, ні до чого не треба змушувати. Тобто наш народ фантастично має здатність до самоорганізації. І вже там ліками займаються одні, вони там між собою здружилися, у них там одне крило, у інших там інші готують їсти, там то поліція приїжджає, то тероборона, то просто люди приходять і хочуть там гаряченького щось з'їсти. Тобто приїжджають ті, котрі працюють із військовими, ті, котрі розвозять по розбомблених районах, когось там будинки розбомбили, то привозять людей сюди, потім ми їх доправляємо до вагонів. Зрештою організувалися, наприклад, там перевізники, з якими ми починали евакуацією займатися, до Полтави і далі в тихі райони, то вони потім там вже знаходять якісь господарства, звідкись там картоплю, звідкись там кабанчика привезли. Ясно, що наші також ж з тобою друзі, там Боря Севастьянов, там десь в Івано-Франківську, я їх там зв'язую із друзями з Івано-Франківська, щоб вони там фури всякі розвантажували, сюди перевозили. Те саме у Львові, там Дуся телефонує вже і кричить, дайте мені якусь роботу, я хочу кудись на кордон їздити, щось Харкову передавати. І це все як мурашник, як, я не знаю, люди в джунглях. Мені здається, це дуже точна метафора. Ти теж про це десь писав, місто-мурашник. Люди, які організувалися на горизонтальній основі, це попри те, що місто працює як структура, що є влада міська, що працюють комунальні служби. Знаєте, що ще мені видається таким дивним, якимось дуже важливим, що в людей, ну, принаймні тих, з ким от я тут спілкуюся, в місті нікого немає страху. Це попри те, що ну, ці всі хаотичні обстріли ракетами, вони ж, очевидно, спрямовані саме на те, щоб місто злякалося. Щоб ми лякалися, щоб ми боялися, панікували, тікали, здавалися. Натомість страху взагалі нікого немає. Так, я також це помітила. І ідеш там зранку під бомбами, Ідуть люди для того, щоб там якусь гуманітарку розвести там по квартирах. Там я іду зі всіма вітаюся, тому що людей мало. Кажу, добрий день. А мені там якісь люди паляниця, нісенниця. Тобто уже люди якось знають паролі. Да, паролі знають, іронізують і. Саме головне зараз от і те, що волонтерські різні організації між собою, у когось там є хліб, у кого ліки, всі один одному
там передають цих людей. Потім теж дуже дивно, що там, наприклад, в районі, на кварталі якомусь знаходяться теж ініціативні люди, які ходять по квартирам, записують все, де лежачі, де інваліди. Потім знаходять наші телефони, телефонують, я вже до них посилаю там водія, і він уже приїжджає до контактної особи, і вони вже по людях розвозять. Тобто це абсолютно якийсь спонтанний такий процес. І я думаю, що ну навіть от живу там в будинку, де всі, що залишилися, перезнайомилися. І такі враження, що вже кожен за щось відповідає, і мені дуже хочеться, щоб після війни якась нова якась стратифікація відбулася не за ідеологічним, а за територіальним принципом, де були б... Ви знаєте, мені здається, дуже важливо те, що ви зараз сказали, що після війни, що ви вже зараз говорите про те, що буде після війни, після нашої перемоги. Мені здається, дуже важливо вже сьогодні про це думати. І так само здається, що дуже важливо, що все це людське, яке сьогодні проявляється в харків'янах, українцях, воно фіксується, воно нам запам'ятовується. Я думаю, це те, що не зникне ні завтра, ні післязавтра. Так, я думаю, що те ж саме згоджуюся. І ми просто якісно, кардинально змінюємося. Тобто ми зрозуміли, що цінності набагато більш значать, ніж там навіть якісь ці паперові гроші. Там в мене на карточці зараз 100 тисяч, там у когось 200. Ми розуміємо, що ці гроші... Отак от ми волонтерили, у нас 100 тисяч на карточці. Я, ну, вони на броніки там призначені і все, але смисл в тому, що ці гроші, ти розумієш, що оці папірці, вони, ну, геть нічого не значать. Тобто люди між собою обмінюються продуктами, у кого що є, хто ліки, хто що. Ну, тобто ми зрозуміли про те, що наша перевага в тому, що ми все-таки духовними цінностями і свободою більше оперуємо, ніж от всіма тими матеріальними шлунковими речами. Я з вами абсолютно знову ж таки згоден, тому що мені здається, це навіть не про щедрість, це про людяність. Скільки за цей місяць доводилось бачити, як люди віддають все. Оце заради спільної перемоги, заради спільної мети, заради того, щоб підтримати, заради того, щоб допомогти. Хай воно таке буде, хай воно приведе до нашої перемоги. Так, буде. Так. Ще знайдемо позашляховики, щоб хлопці вже просто чухаються руки, щоб відігнати звідси цю нечисть, і все буде в порядку. Ну тоді до перемоги. До перемоги.